Я не очікую нічого доброго від цього складу парламенту, тому що рівень довіри в 4%, який сьогодні має парламент від населення країни, від наших громадян, це якраз показова річ, тому що парламент весь час, всю свою каденцію, займався власними політичними проектами, амбіціями, якимись деклараціями, ратифікаціями. А закони, які дійсно потрібні для людей, вони залишились поза увагою сьогоднішнього складу парламенту. В основному за рахунок того, що залишки правлячої більшості, тому що більшості немає, вони намагались приймати участь в програмі президента передвиборчої, там, втілювати якісь політичні амбіції і залишили поза увагою те, що потрібно людям. Тому цей парламент, він вже пережив себе, він повинен бути розпущений, і люди повинні обрати новий парламент, нову законодавчу владу, тому що на часі сьогодні примирення, економічні питання, питання соціального захисту, а для цього склад повинен бути інший. І парламентарі, які прийдуть в новому складі, вони вже будуть налаштовані на виконання тих вимог, які сьогодні ставить виборець. Я сподіваюся, що тиждень буде спокійним, хоча бачу, що йде брудна технологія з обох боків, йде речі, які просто знищують імідж нашої країни, і вважаю, що це дуже погано. Погано для майбутнього країни, для майбутнього наших громадян, але я сподіваюся, що вибори пройдуть, тому що це єдиний шанс втримати країну, це єдиний шанс еволюційно розвиватись, йти вперед, щоб уникнути якого чергового перевороту, тому що це непередбачуваний буде просто сценарій. Тому наша політична сила, я сам як кандидат президента Київ набрав майже 12%, налаштована на те, щоб вибори були цивілізовані, були чесними, і люди обрали того президента, якого вони хочуть. Будемо слідкувати, але надто напружена ситуація, і будь-яка спроба фальсифікації може привести до непередбаченого сценарію. Я думаю, що будуть спроби фальсифікації, в основному з боку діючого президента, тому що в нього дуже велика відстань від основного кандидата. Але те, що головне, щоб це було чесно, тому що це запорука руху країни вперед. Якщо, не дай Боже, в тому стані, в якому зараз знаходиться суспільство, будуть навіть спроби фальсифікації, то ситуація може бути просто непередбачена.